Музична пластикова книжечка. Стан хороший, можливі такі легенькі, незначні потертості. Книжечка йде на польській мові. Є різні режими. Тут включається, виключається. Вітаємо до нашої камери. Научимо ще літер, слів, лічб oraz кшталтів. Прошу натиснути притиск. Тут підсвічується. Металик натискається і грає музика. Ой, не туди нажала. Не знаю, що таке. Як бачите, не дуже важко. Все зрозуміло. Око. Таня, научимо ще альфабету. Прелітеруйми хак. Це я не знаю. Руб то, то я. О, руб то, то я. Ось такий режим. Всі кнопочки працюють. Цікава книжечка.